Доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати те, що я купив в групі «Кактуси та сукуленти Львів» в одного з учасників, пана Павла. Це гімнокаліцум в кількості 26 штук за досить таки приємною ціною. І гімнокаліцум анісічі в кількості 26 штук. Вони живуть в Південній Америці, здається. Будемо дивитися, що ж нам прийшло. Прислав він нам його разом з посудиною, оскільки, щоб їх зря не мучити, не колупався він. І я, можливо, вони далі так продовжать нас жити. Побачимо. Розмір посудини там, о, там, здається, був 10 з чимось на 7 з чимось. Так, наповнювач. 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 О, дивіться. І всередині теж наповнювач. Досить таки гарно упаковано. Так, ще пупиришки. У нас сьогодні випав сніг. Досить таки приємне видовище. І деякі маленькі морози. Навіть бірочка, як ви бачите, є з посівом. Кактус з власного насіння і бірочка з, ну, така якась наначек з пивної бляшанки. І дивіться, я вам покажу, що в мене є. Камера не передає, зараз чуть-чуть затемно. Вони мені нагадують чимось з Міхановича, чимось. Бачите, дивіться, досить такі гарні рослини. Тут їх 26 штук. Колючка, не колюча. Досить таки красиві, цікаві. Все приїхало запаковане. Чудово. Трошки в переліті запах, ну то не страшно. Бачите? Яка красота. Тому я буду далі слідкувати за групами. Буду шукати такі самі вигідні пропозиції, щоб мати змогу збільшити свою колекцію. Чи частину цих кактусів, тут десь 26 штук, якщо вірити продавцю, я не буду перераховувати, тому що тут є вони. Я залишу собі, а ще частину пороздарю. Так, зараз будемо, виходить, розбирати самі кактуси, будемо їх відокремлювати, окремо розсаджувати. І для початку нам потрібно звільнити їх з цієї плошки, в якій вони по ходу виросли. Заодно подивимося склад ґрунту. Це чи кокос, чи торф, непонятно що. І з великою кількістю переліту. І дивіться, як прекрасно вони держать форму. Зараз вам покажу корінну систему цих сінців. Сінці класні. Колір в них чудовий такий. Дивіться. Такі малюки чудові. Жирненькі такі. І майже правильна форма. Ну, це в них нові ореоли ростуть, тому зараз невідомо, що з ними буде. А по сторонам вони красиві. Всі правильної форми. Після чого я їх оброблю хімією. Замочу в хімію. У мене намішана хімія від кліща, від грибка. І що? І воно замочиться там, потім просушиться, я посажу, пробую в чистий цеоліт. Мені прийшло 50 кг, і будемо бачити, що далі вийде. І так, розібрав я кактуси, получилося 26 штук. Ось такий був субстракт, в якому вони сиділи, росли. Він був на основі, я думаю, кокосового волокна, бо тут є дещо. Торф, переліт, осмокоддя доброго, кусочки цеоліту були, і навіть, я не знаю, від вермікуліту, знаєте, такі блискучі штучки, як від вугілля. Ось. Ну, не вийде вам показати. Не можна його взяти, воно дуже таке крихке, як пластинки. А, ось, бачите? Ось. Отаке, як вугілля наче було. На вигляд. Получається, 26 штучок вийшло. Зараз я буду їх дезінфікувати, як я казав, в розчині. І після чого буду сидіти в чистий цеоліт. Хороша форма, мені подобається. Вони жирненькі.
симетричні. Нема мутантів таких виражених. Ви продавця були, він показував двоголові, там, здається, триголові даже подібного роду. Гімнокаліцуми. А ці такі хороші кабанчики. Ну, приємні на вигляд. Зараз ще трошки треба погратися, щоб убрати старий субстрат з них, звичайно, покупати їх між голочок акуратно. Потім, щоб вони просохли, підготувати целюліт, промити його гарно, щоб він просох, ну і можна їх садити. У мене не буде стояти без ламп, ого, в цього вже пішла хороша колючка, видно. Це, напевно, один з... Да, це найбільший, я б сказав. Мені вже видно, колючка набирає окрас червоний. Так. Це трошки менший кандидат. Ну, дивіться, щоб ви розуміли, стіни десь сантиметра два з 5-мм корінцем, якщо я так міряю. Це взагалі такий багатоареольний. Скільки тут граней, я не знаю, я не лічив. Подивлюся пізніше і полічу, коли все пересажу, коли все буде гарненьке, чистеньке. А наразі будемо це все заливати хімією, полоскати і промивати потім. Від цього всього. Поки я буду промивати, вони замочаться. От і все. Бажано оставляти так на хвилин 20-30, але я сам буду зараз з ними гратися хвилин 20-30, тому цей час я не буду чекати ще додатково. Після чого я їх витягну, вони мають сохнути. Получається, помив я рослинки, вони трошки підсохли, висохли вони не повністю, але мені треба спішити, тому що треба їх всіх посадити. Серед них є ось такі, не знаю, чуть червонуватий, на Міхановича похожий за барвленням. А решта ось зелененькі. Ось хороша форма, мені подобається. Так, буду садити я їх в горшочки від Cynthia Plast. Шестерочка на розмір. Додатково просверлював отвори, щоб вода виходила. І буду садити по одній рослинці. Оскільки я не хочу їх часто пересаджувати, оскільки в мене ще є місце, і тому що вони будуть рости в гравійці, точніше в чистому целюліті. Він не митий, тому що зараз пилюці. І тому я не буду їх садити по декілька штучок для економії місця. А з цього стаканчика з целюлітом буде вистачати їм вологи на неділю, це точно. Тому я встановився на таких стаканчиках і на целюліті. Целюліт мені дуже подобається, це однорідна мінералка. Я почитав на кактус кейві про неї. Сумнівався, але посадив рослини ще в серпні, то коренова досить хороша, не гниють нічого рослини. А ось почав садити таку вже свою суміш, то трохи не нравиться вона мені. Вона трохи вже забивається і по ціні виходить трохи дорожче і багато роботи. А целюліт купив, він дешевий, дрібний. Я взяв фракцію 3-5 мм. Він зараз пилюється, його бажано мити, але я мити не буду. Оскільки в мене кактуси будуть зараз сухі, в сухому субстракті жити. Потім я їх пролию собі з душа. Все, що не треба, вся пилюка витече знизу. І будуть вони рости. Потрібні уду, добриння потрібні час від часу. Я купую самі найпростіші, ну як найпопулярніші, які в магазинах, такі ми удобряю. Головне, щоб був на менше місць азоту. Ну все, буду садити, покажу вам результат, те, що в мене вийшло. І так, пересадив я всі рослинки в целюліт. Посадив по одній штучці в горщик шестерка. Так як горщиків було такого розміру мало, а хотілося зберегти всіх в одних горщиках, щоб поставити в одне місце, тому садив по три штучки. Два по три. Як ви бачите, цей лід я не промивав. Якщо я промити, він буде такий
сіро-блакитний з відтінком чуть зеленого, бірюзового. Хочу сказати про плюси цього літу. Він однорідний. Ним хорошо засипати, нічого ніде на колічках не остається. Звичайно, бажано перед тим, як ви садите рослини, його промити і висушити. У мене немає часу і я рослини не буду поливати зараз, вони будуть стояти в сухому цьому літі. Потім я промию його, коли буду поливати. І вся пилюка вийде через дренажні отвори. Гарні рослинки, мені дуже подобаються, задоволений покупкою, звичайно. Бірочку цю тимчасово залишу. Пізніше добавлю свої пластикові. Не знаю, що ще сказати. Хотів сказати, що, наприклад, дехто засипає доверху там сумішу ґрунтом або там камінцями, там зовнішнім верхнім дренажом, як кажуть. Але я не розумію, чому так роблять, оскільки це ж спеціально такий виступ зроблений, щоб по нього засипати, а тут не переливати воду. Для мене, для кімнатного користувача, можна сказати, для квартирного, це дуже важливо, щоб не розлити лишню воду там за піддон. Наприклад, за піддон це перше, а по-друге, за сам горщик. Тому я сиплю по бортик, можна сказати. Щоб вода не виливалася. Це все. Дякую пану Павлу за чудовий кактус. До побачення.